Це вже восьмий за ліком такий турнір. Щоразу місцем його проведення є спорткомплекс Прикарпаття. Загалом участь у змаганнях беруть понад 100 юних спортсменів. Цьогоріч вперше до Коломиї завітали спортсмени із Великого Бичкова Закарпатської області. Підтримала турнір у 2011-му і міська рада. Заступник міського голови Ігор Граділь зазначив, що приємно бачити стільки молодих талановитих футболістів у нашому місті. Сьогодні ми проводимо у цьому прекрасному спорткомплексі вже восьме за сприяння міського голови цей гарний такий дитячий турнір. Як уже ми бачимо, що з кожним роком все більше і більше дитячих команд приїжджає до нас, це і Закарпаття, і Чернівецька область, наша область. Велика кількість дітей хочуть сьогодні займатися спортом, і ми повинні це підтримувати. Натхненником і організатором турніру є головний редактор газети «Коломийський вісник» Василь Дем'янів. Однак на сьогоднішній день турнір дещо особливий, адже змагання відбуваються, а самого видання і досі немає. Однак редактор вірить у те, що за кілька місяців коломияни читатимуть улюблену газету. Сьогоднішній турнір свідчення, якраз свідчення цьому, бо це перший ніби такий промінчик весняний про те, що влада сьогоднішня, яка нова влада в Коломиї, зацікавлена в тому, що газета була і домовлена, вже є домовленість, що принципова домовленість, що газета Коломийській міській раді, громаді Коломиї потрібна. Це перше питання. І я думаю, що ця надія, яка зв'язана з фінансуванням цього футбольного турніру, якраз про це свідчить. Під час відкриття турніру учасники змагань вшанували пам'ять загиблих у Японії від землетрусу хвилиною мовчання. Однією з найтитулованіших команд турніру є футбольна дружина із Буковини. Вони 5 раз вигравали змагання, мріють перемогти і ще. А головне, як зазначив тренер чернівчан, тут можна отримати такий потрібний для хлопчаків досвід. Ми в цьому турнірі приймаємо постійну участь від першого і до теперішнього часу. Приїжджаємо, тому що наіграємо дітей, вони вчаться в других дітей грати в футбол, приїжджають з різних регіонів, тому нам дуже цікаво приїжджати на такий турнір, як місто Коломия. Одним із наймолодших учасників турніру є коломиянин Роман Дячук. Хлопцеві ще немає 9, а футболом спортсмен займається понад 4 роки. Однак, як сам він зізнався, ця справа йому до вподоби. Сподіваюся, що виграю. Я вже 4 роки на цьому футболі. Мені подобаються тренери, тут дуже гарна гра, тут пасують, я забиваю голи. За 8 років лише у 2010-му турнір вигравали коломияни. Тепер вони теж серед фаворитів змагань. Та все розставить на свої місця суботній день. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».